Привіт, друзі! Крінж новини, цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на телеграм, ставте лайк та коментуйте. Так звана РосСВО останнім часом зайшла в справжній глухий кут, адже триває війна надто довго, як для спецоперації, так ще й РФ знає суцільних провалів. Через це навіть самі російські військові не мають чим пишатися, тож почали захоплюватися українськими ударами по їх же позиціях. Так нещодавно сили оборони здивували росокупантів високоточним ударом, унаслідок наслідок якого сау 2 С 5 гіацинт розлетівся на частини. Військові РФ зняли на відео наслідки атаки. Ки коментуючи те, що сталося ламаною російською мовою. Терміново підписуйтесь на телеграм, щоб першими отримати інформацію. Судячи з їх розповіді, росвійськові військові відстрілялися гіацинтом по українській стороні, після чого не стали відводити гаубицю. У дарому відповідь вона була знищена. На місці, де стояла бойова машина, лишилася тільки випалена пляма. За кілька десятків метрів від цього місця в землі застрягло дуло. Ось тут він прямо стояв і в нього прилетіло, і він розлетівся. Куди розлетівся, не розумієш. Звідси вони стріляли. каже На Лишимо і пішли пішки, а от капелюх його дуло ошаліте, сказав російські військові. Абсурдні ситуації в тому, що вони навіть не розчаровують ударом по їх же позиціях та знищеною технікою. Схоже, для окупантів це вже норма. На цьому я з вами прощаюсь, Підписуйтесь на канал і ставте лайк.